всіх вас бачити в нашій бібліотеці. Дуже вдячна, що ви нас завжди підтримуєте, приходите на наші цікаві зустрічі. Сьогодні у нас музично, поетично-музична зустріч «Стежина поміж трав». На нашій зустрічі Ірина Лівобережна буде представляти свою нову книжечку поезії «Обидва берги любові». Вона була у нас вже гостях, слухали з поезії, так, знайомі, дуже талановита, чарівна, добра жінка. І перший нашій бібліотеці відомий український композитор, музикант, виконавець Ігор Якубовський, лауреат багатьох міжнародних конкурсів. Це наш партнерський захід бібліотеки імені Григорія Сковороди, Солом'янської бібліотеки і нашої бібліотеки. Пан Ігор – наш колега. Він завідувач методично-інноваційним відділом бібліотеки імені Григорія Сковороди. Тож давайте насолоджуватися поезією. Сьогодні чудовий день, слухати чудову музику, пісні. І, звичайно, дякувати нашим дітям, яким дуже сьогодні тяжко, ви всі знаєте. І завдячуючи їм ми можемо зустрічатись, проводити такі заходи. Звичайно, вдячні нашим ППО, яке захищає київське небо. Можемо спокійно з вами спілкуватися. Ну що, будемо починати насолоджуватися поезією. Будь ласка. Добрий день ще раз. Звати мене Ірина Лівобережна, як вам уже сказала пані Валентина. Я трошки розкажу вам про цю збірочку, яку ми сьогодні представляємо. Називається вона «По обидва береги любові», бо я Ірина Лівобережна. А любов у нас не тільки на лівому березі, а й на правому, і кругом. І цю збірочку редагувала моя подружка Тетяна Ливнікова. Вона ж писала передмову. Вона в передмові написала такі слова, що Ірина, навіть коли пише про природу, все одно в неї виходить про кохання. Тому по обидва береги любові, любов'ю просякнута вся збірочка. А зустріч наша сьогодні називається «Стежина поміж трав». Бо є в мене такий віршик. Ігор Петрович буде співати таку пісню. І стежина – це у кожного так своя життєва стежина. У когось широка дорога, у когось маленька, вузенька стежечка. І сьогодні наші з вами стежки всі пересіклися у цій чудовій бібліотеці. Я дуже рада, що нас запросили. І ми будемо з вами сьогодні крокувати цими стежинами. У цій книжці є декілька розділів. І ми будемо трошки з кожним розділом, я вас буду знайомити. І також хочу сказати вам, що я принесла, у мене було тираж, було 40 екземплярів, от залишилось 4 штучки, одну я подарую бібліотеці, а 3 можна буде придбати по 200 гривень екземпляр. І ми з пані Валентиною на хорі ЗСУ. Так що от, хто захоче, хто послухає презентацію, мені сподобається, то можна буде придбати. Ну, я попрошу ще у вас повідключати, будь ласка, звуки ваших телефонів, щоб, хто захоче слухати поезію, музику, щоб ваша музика трошки не заважала, так? І почнемо ми з пісні. Я вас спочатку представлю. Я вам представлю цю людину. У своїй творчості талановито поєднує фольклорні традиції з сучасністю. Виступає вокально-інструментальним дуетом «Простір музики» з композитором і виконавцем Сергієм Морозом. Його пісні виконували і виконують Дмитро Гнатюк, Алла Кудлай, ансамблі «Кобза», «Дарничанка», «Гетьман» та інші. Член журі фестивалів «Майбутнє України діти» та «Гребінщини вечорниці».
лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів і фестивалів. Будь ласка, Ігор Петрович Якубовський. Вітаю. Ви знаєте, я майже ніколи не говорю про свої заслуги, там, який я лауреат міжнародних чи інших конкурсів, але про дві скажу вам, тому що дійсно я дуже пишаюсь тим, що я є лауреатом міжнародної літературно-мистецької премії імені Григорія Савича Сковороди. А також я є лауреатом міжнародної премії за доброчинність. Це я з вами сподіваюся. Скажіть, що у вас є дві народні пісні. Це правда. Зараз вже навіть третя там десь вроді би вже починає крокувати, але дві вже точно є. Одна із них – це «Козацьке весілля». «Три дубки наліво, три дубки направо» гуляє козак весілля. Могли чути, тому що дуже багато хорів співає. А розпочалася ця пісня, власне, таку путівку в життя її дав хор «Дарничанка». Є хор такий «Дарничанка». Петро Андрійчук, керівник цього хору, заслужена, відома і дуже гарна людина. От, і з його легкої руки ця пісня пішла в народ, і потім почали колективи використовувати цю пісню. Вже навіть ніхто не оголошує, що це автор музики та слів Ігор Якубовський. Але я не дуже цим переймаюсь, не дуже на це ображаюсь. Ну, радію, коли називають, що, власне, першопочаток цієї пісні належить мені, але навіть якщо не називають, а називають просто українська народна пісня, то мені це велика честь. Будь ласка, познайомтесь, моя подруга, більше 10 років, поетеса, волонтерка, математик Тетяна Главимінкова. Ну, а зараз пісня «Стежина поміж трав». Стежиною, що губиться у полях, піду туди, де квіти пахнуть медом, де буйні трави тягнуться в небо, немов мені указуючи шлях. Душа розкрита, вільна від ілюзій, метеликом літає по квітках. Одна немає ні близьких, ні друзів, лиш зелено та синьо у очах. Кохає, не кохає, усміхнуся, тут все інакше, суєта сує. До кущика ромашок пригорну, спокійно так все байдуже стає. Глибини та зорі потягнуся туди, де душі прокладають шлях. Одновленою знову повернуся у поля. Там тиша, що гучніш стоглося, ніж стеблами химерний плин твого. Тих, що не стали долею відносить,
грає у вино. Так біло і так гаряче зелено, лоскоче ноги, китиця метра. Неба не забрав, кохає, не кохає, усміхнуся. Тут все інакше, суєта сує, до кущика ромашок пригорнувся. Спокійно так все байдуже стає. Зорі потягнуся, туди, де душі троху кладаю щеня, оновленою знову повернуся, з дежиною, що губиться в полях, оновленою знову повернуся. Стежиною, що губиться в полях, стежиною, що губиться в полях. Нашому жіночому дуету прийти, тому що в нас є в нашій бібліотеці, в центральній бібліотеці Солом'янки, де я працюю, у нас є чудова вокальна студія. І там приходять на заняття чарівні дві прекрасні жінки, це пані Тіна і пані Руслана. Ну, на жаль, в однієї діти маленькі, другі також причини, тому, на жаль. Але я думаю, що ми обов'язково ще прийдемо до вас на зустріч, і ви послухаєте ці чарівні голоси, які звучать разом зі мною. Дякую, пане Ігорі. Ну і тепер продовжуємо. У цій книжці є розділ «Від себе до себе». Він трошки такий автобіографічний, там можна знайти щось, що поет пише про себе так заболювано. І декілька віршів із цього підрозділу я вам прочитаю, які от теж співзвучні стежині в полях і травам, і квітам. Знаєте, от коли у Києві косять газони, мені завжди шкода, оскільки там квітів і трав всіляких могло б вирости, ну таких, як от ми у бабусі в селі, так, на Ливаді десь у березі. І от декілька віршів із цієї рубрики «Польові дзвіночки». Бродила там, де трави ще не пошені, така мрійлива тиша край села. Багато квітів щедрим лугом зрощених, але дзвіночків синіх не знайшла. Сполохано з-під ніг злітали коники, де заливався жайвір в вишині, на золотих тарелях грали соняхи, і спогади прокинулись в мені. Далекий час, моє кохання юності, ніяк мені зізнатися не міг. Тобі у слід лиш сумно посміхнулася і розвело нас марево доріг. Пройшли роки. Знайомий та одружений пройшов ти поряд, мабуть, не впізнав. Я озирнулась. Поглядом напруженим тебе я проводжала серед трав. Та раптом з виглядом здивованим ти озирнувся. Серця стукіт стих, і погляди схрестились зачаровані, лиш дзвоники хитались біля них. І ось теж таки про дитинство називається «Втрачений зв'язок». Настирний рій нав'язливих думок в ці дні пекельні в'ється наді мною. З моїм пташатком втрачено зв'язок в отій малій хатині під горою, де росені світанки я зустрічав, де з глека молоком поїла неня, де борщ смачний із запахами трав,
і дивний жук, затиснений у жмені. Там козаки із дідових казок живуть в яру, що ген за вишняками. Коли туди наладить зв'язок між душами, серцями та віками. Тепер, буквально два слова. Я почала писати вірші з 2013 року. Чому не писала раніше? Дві причини. Перша, я почала писати в випускних класах школи, принесла свої вірші вчительці української мови. Вона почитала і сказала, краще зовсім не писати, ніж писати так собі. Збила. А потім заміжжя. Я прочитаю один віршик всього на цю тему. Ви зрозумієте, чому вірші не складалися. Називається вірш «Дятел». Журавля політ нам тільки сниться. Солов'ї, синиці, непридатні слабаки. Відкрию таємницю. Краще всіх із них – домашній дятел. Трудівник на місці не сидиться, все майструє щось, про хату дбає. Коли жінка почина казиться, враз дістане, мізки роздовбає. Зразу налаштуйся на поразку, бо не він, сама ти твердолоба. Не сварися з ним, тут краще ласка. Дбай про нього, ти закривши дзьоба. Лагідно розпушуй капелюшок, ніжні речі прошепчи на вушко. На вечерю навари галушок, із своїх жалів набий подушок. Устели дупло теплом та світлом, зворожи коханням, наче трунком. Буде дятел любим та привітним, не з довбанням в дзьобі і з дарунком. От настав переломний 2013 рік. Це було таке дуже цікаве знайомство з людиною, яка схилила мене до того, що треба вивчати психологію, читати всілякі книжки, такі цікаві в психології, пізнавати себе, так, свій світ. І почавши читати ці книжки, я зрозуміла, що я так, частину себе, так, я втрачаю, коли я хочу писати, але не пишу чомусь. Тут декілька таких книжок, зокрема, Вадим Зелен «Трансферинг реальності» і Джон Кехо «Підсвідомість може все». Ота підсвідомість, яка може все, вона от відкрила світ поезії. Я почала писати, зареєструвалась на поетичному сайті. І от з того часу почала писати. Але муза, така дама примхлива, вона то є, то десь пропадає. І десь в кінці 18-го року от вона собі пішла. Пішла, не повертається. І десь 4 роки я зовсім не писала. 10 віршів за рік – це, можна сказати, що нічого. І от одного червневого дня моя подружка Тетяна Ловинюкова привела мене в бібліотеку Солом'янського району зі словами: «Ми там співаємо, ходім з нами, поспіваєш». Кажу: «Таню, я не співаю, нема в мене такого права, ні голосу немає». Так, як експеримент, я прийшла, почула, як співає Ігор Петрович, і сказала, це саме те, чого мені не вистачало у цей період, це те, що треба. Щось таке прокинулось. І десь на другій чи третій зустрічі я їхала додому, і в транспорті, в тролейбусі, в громадському транспорті прийшов вірш. Він прийшов, добре, що в мене був блокнот і якась там ручка, я почала записувати. І от відновилася, муза повернулася, і я почала знову писати. Я зачитаю вам віршик, який народився, в тролейбусі. І він тепер існує, і я його хочу вам представити. Називається «Співай, Орфей». У цій печері тихо й просторо, не сяє сонце, не шумить вода, ні промінь світла, ні павук, ні ворог, ні звір, ні птах сюди не загляда. Тут прихисток знайшла свій Еврідіка, тут спить душа, ні звуку не луна. Висока стеля, сіра, гола, дика, де споряд пекло, там іде
війна. Глибока тиша, не лунають кроки. Тут байдуже, чи рік минув, чи мить. Тут на чолі малює доля спокій. Панує тут той, хто в скалі сидить. І раптом що це? Як промінчик світла. Тріпоче, ніби ніжні крильця фей. В печері ніби усмішка розквітла і заясніла. То співа Орфей. Ні, милий, не тривож мене, не треба. Злетіло пір'я, не підняти крил, що так колись торкалися до неба. Заклякло тіло, не зламати брил. А голос за собою підіймає, все дужче, все краще луна, а голос все лунає і лунає. Та квітне, наче сонячна весна. А голос то гучніше, то шипоче, то водоспадом в серці гуркотить. І Евридіка відкриває очі, сміхається, і ось уже летить. О, я жива, до тебе лину милий, що там Лукаш, чи Крей, а чи Еней, коли твій голос розкриває крила і кличе до життя. Співай, Орфей. Так що, будь ласка, Орфей, музичного мистецтва, композитор і виконавець Ігор Якубовський. Наступна пісня про кохання. Пісня. Тобі нежданна. Справді, пісні, можливо, так, як і вірші. Хоча це не однаковий сценарій. Я думаю, сценарій в кожного митця він різний. І приходить по-різному. І я думаю, що єдине, це повинен бути якийсь поштовх. Хтось повинен тебе трішечки надихнути, підштовхнути. Чи ситуація. Буває навіть важка ситуація в житті теж. Це є як свого роду. І коли я перечитував збірочку пані Ірини, в мене самі різні образи народжувалися в моїй душі, в моєму серці. Єдине, що в чому признаюся вам чесно, пісні саме обирав, тому що різні мелодії були на той чи інший вірш пані Ірини, але вибирав тільки той, який зразу в мене, знаєте, прийшов як от раз, як сонце з'являється вранці, це саме воно. Десь відчуття таке всередині, в серці, в тебе, що саме оця мелодія повинна обійняти цей поетичний текст. Тобі нежданно. Пі'янки з літнього саду, я був тут захмелілий, наші весни позаду, ти мені, ти мила, що, мов, соком налите, стигле зріле бажання, пристрасть нашого літа. Твоє пізнє кохання без доріг і стежинок, я піду за тобою лугом, полем, травою, там, де квіти по пояс, різнотрав'ям безмежним шепрецем. Мої разою. Ароматом дурма
туманить світлом рожевим і завоює рани, викликає пожежу у душі і у серці, б'ється птаха мрійлива, кружить, ніжиться, в'ється, і такий я щасливий, без доріг і стежинок, я піду за тобою. Полем травою, там, де квіти побояз, різнотрав'ям безмежним, щебрецем лободою, огортай обережно мої рани. Чистим словом чорну ниву зрошуй, у шал торкань чуттєвих запроси, не відпускай з обіймів, мій хороший, дай благодаті щедрою сповна, щоб зерна щастя проросли на ниві, співає в грудях радісна весна, струмочки розливаються грайливі, де серце диву квіткою цвіте, коли свої слова твої тамують сльози. У безвість відлітає все пусте, на пелюстках кохання чисті роси. Тільки музика. Епіграфом до цього віршика слова гине, там, де закінчуються слова, починається музика. Не впізнаєш мене, бо давно вже твоя Атлантида потонула у зорях, розріння тебе обмине, ніби в білих, прозорих, сліпучих снігах Антарктиди, в лабіринтах бетонних лукає твоя шагане. Не шукатиму душ, що ширяють у сьомому небі, не спинятиму час, бо кохання моє, як стріла, не торкається нас. У Атлантів немає потреби повертати з трас, а без тебе я б не жила. Тут безсилі слова, тут благання нема і не треба. Фрази стерті на порох та льються рікою вірші. Проростає трава, ми з тобою крокуємо поряд. І між нами жива тільки музика, пісня душі. І трошки про осінь. На вулиці осінь золота. Вже жовтим за вікном, темніє рано, а він мені промінчиком в душі. О, світе мій, хоч не його жадана, благаю, пломінь в серці не туши. Дай дотирків легеньких, випадкових, метеликів яскравих в животі. Зроби, благаю, щоб проста розмова в очах будила іскри золоті. Потіш його, нехай сміється дзвінко, а я його у мріях пригорну. І скаже осінь, ти здуріла, жінко, у жовтні надівочила весну. Так, я просто думаю, як перейти до наступного розділу. Наступний розділ книжки – це присвяти. Там є присвяти моїм друзям. Я з 13-го року я зареєструвалася на сайті поезії, і коло моїх знайомих так розширилось, стало інше. Я зрозуміла, що існує інший світ, окрім дому, роботи, так? І люди, яким цікаві мої вірші, яким потрібні, які пишуть там, пишіть іще,
як чудово, і так далі, і так далі. І з того часу в мене з'явилось дуже багато друзів. Я їздила на фестивалі у Івано-Франківськ, у Харків, у Чернігів, у нас на київських фестивалях. І я хочу вам представити Житомир, так. Хочу представити вам мою подружку, з якою ми знайомі ще, ой, вже більше 10 років. Так? І вона писала передмову до цієї книжки, вона допомагала коригувати мені, з римами допомагала. І ну, нехай вона щось скаже про нашу презентацію, будь ласка. Тетяна Левенюкова до вашої уваги. А, Таня, поки ти виходиш, я про тебе прочитаю, що я знайшла в Вікіпедії. Викладач математики, поетеса, перекладачка, волонтерка, авторка навчальних посібників з вищої математики для студентів технічних вишів, авторка збірок поезії та текстів пісень, активна учасниця літературних конкурсів та фестивалів. Тетяна Левенюкова. Не знаю, вже я думаю, що скільки часу, які ви були, бачили цих людей і слухали, вже склалася думка, склалося враження, що це люди надзвичайні. От скільки я їх знаю, це надзвичайні люди. Я, до речі, була на вулиці Кавказській, в одній з бібліотек Солом'янки, і був от схожий такий захід культурний. Ігор співав, а Ірина читала вірші. У 18-му році. Так, це було у 18-му році, і вони тоді от познайомилися, я думаю. І дуже приємно, що зараз знову ви у такому ж складі. І Таня якраз теж сиділа так, тоді. І я сиділа там і слухала тіші вірші. Особливо Іра, це надзвичайна людина. От вона, якщо подивитися, ні, зустріти її десь на вулиці, подумати, ну, жінка і жінка, ну, симпатична, ну, отака вона. Але те, що вона, крім того, ще і такий, ну, крилатий поет, і у неї є Пегас, на якому вона літає. І я вже про того Пегаса, ми заспіваємо? Заспіваємо, вже, так? Ну, тоді я виспіваю, як перепрошую. У мене є. А у вас є? Ну, я приблизно його пам'ятаю, бо я його написала. Таня написала вірш «Пересвято». Так, і він вже був один раз виконаний, а це другий. А це другий, так? А це сьогодні написали. А, це ви спочатку, чи ви... Ні, спочатку... Пісня, так? Ну, можна, ні, давайте так, напевно. Пісня. Спочатку вірш, який написаний от сьогодні. Прямо. Я не через це спізнилася, я спізнилася через те, що мене неправильно зорієнтували. Мені прийшлося пішки пройти ще одну зупинку, так мене переконали. А потім другі люди переконали, що треба пішки пройти в другому. А вірш був написаний, ну, вчасно, по-моєму, за 5 хвилин до виходу з дому. Він такий. У поетеси є Пегас. Вона не ходить пішки. Тож не дивуйтеся, для нас цікаві пише книжки. А в тих книжках живуть вірші, а може навіть вірші. Одні прекрасні для душі, і другі теж не гірші. Про квіти, осінь і весну, про зустрічі і розлуки, і про небесну сечину, і про сопілки звуки. Ну і порада вам, скоріше книжку розгортай, та тільки обережно. Уважно, вдумливо читай, бо це лівобережно. Це поетичний вищий клас, глибоких дум цитати. У поетеси є Пегас, щоб високо злітати. Дякую. Ну, цей Пегас. Я не хочу, зробіть нам, будь ласка, це... Не перший вже Пегас, я навіть так, знаю, так, який. Так. І дуже гарний, слухайте, такий з сопілкою справді. Так. Дуже гарний. З поетесою. Дуже гарний поетесою. Дуже гарний. І тепер співати. При свята вістерна. Але також про Пегас. Слова Тетяни Левенюкова. Так, слова, так. Музика Ігоря Якубовського. А ви коли?
Кирила Любовська, Тетяна Лавенюкова, Ігор Якубовський, і, звичайно, долучайтесь ви. Так, приспів, допомагай. Дуже проста мелодія. Вітання в поетичній збірці, що стала подарунком музі. Нові літературні зірці, яка зачарувала друзів. З нагоди видатної днини вітаю вже надходить маса. Коня подає для Ірини. Це ви ж звичайно пропила. Старом і часом вже зачекали щільнячі. Романська лірика і любовна, екстромний гумор і сатира. І все одно, безумовно, оце лівобережна Іра. Це покликання від Бога, тож впевнено керуй Пегасом, злітай вранці і вночі, ти поза простором і часом, вже зачекали щитачі. Вітання славні колежанці, у нас для цього є причини. Ми вже готові завтра вранці читати віршнови Ірини. Нехай на берегах кохання нові яскраві квітнуть квіти. Хай буде книжка не остання, і ти нас мусиш зрозуміти. Тож певно керуй Пегасом, злітай вранці і вночі, і поза простором і часом вже зачекали щитачі. Ще раз. Тепер я хочу сказати, що у нас зараз почалися нелегкі часи, ви знаєте, війна, і до цього у нас був Майдан, до цього було АТО, і в цій збірці також є вірші на цю тему. Я трошки почитаю, потім нам Ігор Петрович що-небудь заспіває на цю тему. Отже, розділ «Від Майдану до перемоги». Вірш називається «Молитва над Майданом». Зі сцени йшли слова молитви, і люд притишено мовчав. Лише вчора поле битви, скорботний днів тепер свічав. Тут плачуть лише на іконах та неутішні матері, лише портрети на колонах, і зупинили цигарі. Луна молитва над Майданом від серця в серці вирина. Вже не збудити вранці рано, без них мільна прийде весна.
не побачать їхні очі, як із трави паде роса. Слова печальні і пророчі, над нами голуб небеса. Дякую. Чоловіка, який там, на війні. Дві хвилини і вічність ціла, ніби віхала, впала біла, від порогу до порогу розвели нас шляхи дороги, та з утратою не змирюся, я до тебе весь час вернуся. Хоч я душу в тривозі краю, та вернися, в мені волає, перекочується і кружить, тихим шелестом вітру тужить, ніжно квіти в траві торкає, виникає і пропадає, переливом мелодії лине. Найцінніші оці хвилини, зимна доля, дзвінок, дарунок принесла, наче твій цілунок. Я кохаю тебе, кохаю, вибачаєшся та благаєш щось про зустріч тебе зупину. Я про те, щоб в лиху годину обійшла тебе враже зграя. Я кохаю тебе, кохаю, дві хвилини, ключі до раю, бережи себе, я чекаю. На жаль, ще немає в нас спільної пісні з пані Іриною, власне, на цю тему, але це поки що немає. Обов'язково буде. Довлю вас на слові. Мені дуже сподобалась перший вірш «Молитва», і там йде, так, ви зачіпаєте тему голубів, а тема голубів не випадково, можливо, ви пригадуєте, колись була. Тоді, коли в той час відбувалися оці протистояння, і вони найбільше почалися такі вже активні, це 19 січня на Йордані. Так? Вже в 20-му році, бо взагалі Майдан почався в 2013 році, а це в 2014 році, 19 січня. І тоді, по-моєму, було звернення Папи Римського, і були запущені два голуби. І на них напали чорні голуби, там білі і чорні. Шуліка. Чи шуліка напала, та, і голуби вирвалися, і, як кажуть, ну, врятувалися. Ну, а це реально. Це ми прийшли, річницю була Майдану, ми прийшли, була сцена, молитва і якась голуби. Тобто це реально. Я хочу заспівати пісню, яку ми написали разом з Ростиславом Радишевським, власне, про ці події, про 19 січня, Йордань, про голубів, от, власне, про ті події, тому що, я думаю, і ви, ми всі були активними учасниками от, тих подій, коли стояли барикади на Грушевського, коли з тої сторони струмінь води подавався для того, щоб створився каток, щоб людей потім вони вибігали звідтіля беркутівці і забивали до смерті людей. І там було, ви знаєте, були жертви, і перші жертви Сергій Ніганян, Жузневський і так далі. От, я пригадую, як я ходив між тими барикадами, і пам'ятаю тоді п'ятий канал, журналістка така малесенька, Аня, здається, її звали. Вона йде, і я назбирав цілу жменю шротів, таких шариків великих, тому що вони кидали ці гранати, шумові гранати, але вони їх ізолентою обмотували, і там якраз були оці шарики. І ці шарики, вони смертельні були. Вони могли, якщо там багато їх попадало в груди людей, людям, то вони могли вбити на смерть. Тому що це, на жаль, такі гранати якби шумові, але вони, на жаль, дуже небезпечні. От я назбирав цілу жменю цих таких цих шариків і кажу, от подивіться до цієї журналістки, а тут оператор якраз мене відзняв, і я попадаю на всі новини всюди, на всю Україну. І мої, поки я додому приїхав, вже пізно приїхав я вночі, тому що цілими днями там пропадав на Майдані. Коли я додому приїхав, то мені там було і читано, і співано від дружини, від моїх рідних, близьких. Кажуть, що ти собі думаєш? Ти вже, кажу, прославився на всю Україну, тебе вже всі бачили. Ти ж розумієш, що це дуже небезпечно, бо
тоді викрадали людей, в заки кидали. Тоді, на жаль, потім. Отже, пісня про Майдан, вірші Ростислава Радишевського. Стара любить врага як брат, тож водами Дніпра скропів соборне свято. Як беркут над землею хотів наш край рости, народ ставав стіною і не боявся смерті. Не йорданські води, а червона кровиця окропили свободу і українські лиця. Не знайшлося гетьмана, отаман сам народ не допустить тирана і панування сабро. Звитяжні герої на колоні страждали, у нерівному двобої в країну захищали. І голуби йорданські несуть у Київ світло, в хрещенські морози життя нове розквітло. На йорданські води, а червона кровиця окропили свободу і українські лиця. Не знайшлося гетьмана, отаман сам народ не допустить тирана і панування царо. Спасенне слово знов провіщає ввесне, народжують майдани, світ нації воскресли. Буває лиш по смерті народу воскресіння, так чи потрібні жертви, щоб надійшло прозріння. Не йорданські води, а червона кровиця охропили свободу і українські лиця. Знайшлося гетьмана, отаман сам народ не допустить тирана і панування сабро. У мене ціла низка пісень, присвята Сергію Нігаяну і інші пісні. Наша також з'явиться. Дякую. З пані Тетяною у нас сьогодні теж, думаю, що сьогодні ще прозвучать. Добре. Так що, добре. Велика дяка Ігорю Петровичу, так, що освітив нам цю частину нашої вже історії. І ще один розділ книжки називається «Від весни до весни». Він найбільший. Там, ну, як писала Таня у рецензії, що там вірші про природу, але коли пишеш про природу, все одно виходить про кохання. Тому я декілька зачитаю вам із цього. Ну, я найбільше люблю весну, тому від весни до весни. Там є і про осінь, і про зиму, і про літо, але люблю весну, коли все розцвітає. І тому про весну. Отак завмерти на плечі твоїм, не думати, тепло твоє вбирати, і повернеться яблунь білий дим, і нас повік уже не розлітати. Доторкнутися хоч до руки, несміливо губами.